Першим на велелюдному недільному віче, як того і вимагала громада, виступає новопризначений голова Рівненської облдержадміністрації. Сергій Рибачок розповідає, як тільки погодився на цю посаду, одразу відчув на собі шалений тиск. Ті князьки, які звикли, що Рівненська область – це є їхня приватна власність, вони зрозуміли, що вони не зможуть на мене впливати. Я не є олігархом, не є підприємцем. Я не брав участі в жодних корупційних схемах, не займався хабарництвом, не розкрадав державне майно, не обманював людей. Сергій Рибачок запевняє, під тиском він не прогнеться, а свою команду формуватиме максимально прозоро. Кожне призначення буде погоджуватися з громадою. Я поставив вимогу, якщо ми пропонуємо людину на певну посаду, людина має отримати схвалення віче. Якщо людина не має такої можливості віче зібратися, що терміни просто надзвичайно малі, це має бути як мінімум рішення районної ради. Після Сергія Рибачка до рівнян звертається нардеп Свободівець Олег Осуховський. Він закликає у складний для України час об'єднатись і провести таку очікувану для багатьох люстрацію в органах влади. Ми маємо зробити все для того, щоб змінилася система влади, щоб і всі ті корупціонери і на Рівненщині, і по всій Україні не займали тих посад і притягувалися до кримінальної відповідальності. Ще один нардеп від Рівненщини, член Батьківщини Микола Кучерук, запевняє, у найближчому майбутньому нова влада працюватиме по-новому, і це люди зможуть відчути на собі. Ми працюємо над змінами до Конституції. Що це значить? Це значить, що територіальним громадам буде дозволено всю повноту влади, яку вона може зробити. Водночас представники правого сектора заявляють, вони спільно із громадою залишають за собою право контролювати діяльність чиновників і виступають не тільки за зміну облич, а за зміну усієї системи влади. Ті, що сьогодні приходять до влади, повинні зрозуміти, їм дав мандат Майдан. І Майдан має право з них спитати, що вони хочуть робити, і що вони будуть робити. Що зробили? І що зробили? А от колишніх начальників обласної міліції Дмитра Лазарєва та нещодавно призначеного і за кілька днів звільненого В'ячеслава Чайку рівняни навіщо так і не побачили. Нагадаємо, громадські активісти виступили проти призначення керівників по партійній квоті і не допустили до роботи свободівця В'ячеслава Чайку. Натомість навіть їздили до профільного міністерства із проханням повернути Дмитра Лазарєва, який у час революції отримав довіру і серед активістів, і серед правоохоронців. Я просив Лазарєва приїхати сьогодні на Майдан. Він мені сказав, я є кадровий офіцер, я не хочу, щоб це було сприйнято як боротьба за крісло. Я заховаю свої обідки, і якщо громада Рівненщини покличе і міністр вирішить, що я достойний наводити далі порядок, я повернусь. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».